Всім привіт, друзяки! Як ви думаєте, що це означає? Ліс, ми, кошик та ножик. Йдемо в грибочки. Поступила інформація, що є грибочки. Йдемо дивитися, що там. Let's go. Тоді, коротше, не збрехали, що є гриби. Ну це просто гриб. Я в шоці. Це капець. Я ще таких грибів не знаходив. Я... Не знаю, що сказати. Такий твердий, як камінь. Йой. Капець. Це гриб. Капець. Ну ще раз подивіться, ну. Пірат навіть це зрадував. Клас. Ходімо, ледве сюди все містить. Поклали це сюди. Дивимось іще. Пірат теж дивиться, бо отакі гриби рідко коли. Ну, це що? Ні, це не гриб, добре. Ось він красавчик. Видно, що появилися і скочили знову трошки грибочки. Ти більш-менш чистий? Клас. Женемо далі шукати. Опа. Це накрили і погнали. Йо! Майок. Пару метрів ступив, а тут знову гриб. Йо-моє. Так коли ж робимо? Відчуваємо кайф, ти біжимо далі, бо нема коли. Такий, думаю, камеру не включати вже, бо цього маленького такого вон тут знайшов, тут дивлюся. А тут такий коло нього красавчик. Ну як тут камеру можна не включити? Класні такі гриби, що капець. Ну це просто кайф. Ах, клас. Цього ще різко. Маленького. Всі гриби будемо підрізати. Ні, ну цей трошки гнілий. Ні, цього... Цього не візьмемо. Добре. Кіле далі. За такого гриба, як оце, треба не тільки лайк поставити, а й підписку таку жирно поставити свою. Сіру, щоб було бажано. Бо це таких грибів, не знаю, ти такого гуцула файного знайдете ще. Це треба лиш зробити. Я думаю, це вже тут... Тільки місця, що капець. Такі великі гриби. Добре, нічого, в мене ще є кульок з собою. Ага. На всякий випадок узяв. Добре. Почули? Підпишитеся? Аби я не переживав. Щоб мої глядачі були без веселого настрою, як мене не буде. Все, йдемо. Як ти тут? Тобі нормально так? Ще один красавчик. Ставимо. І дивимося ще. Ну дивіться, грибів трохи шиві. Добре. Є таке діло. А, це кайф, осінні грибочки, йдемо. Йо-моє, вже так знайшов трохи, йо-моє. Йо-моє. Знайшов. Добре. Біжимо далі. А во, йо-моє. Пропустив, це капець. Та як я так пропустив? Все, грибничку тут лишили в нас і потім знову буде родити нам грибочки, отаких красивих. І все, а так зірвали. Може лишитися грибничка, може не лишитися. Хто його знає. А так вже собі знаєш, що вже все миром. Добре. Це капець, я на такі гриби попав, що просто капець. А ну.
Ну йомай, ну це гріб класний. Капець. Йой. І всі вроді чистенькі більш-менш. Дивіться, який чистий гріб. Блін, тут ще трошки багато лишилося. Це вже зараз. Це вже візьмемо грибничку, бо трошки забагато лишили. О, блін. А ну понюхайте. Ах, блін, це класно. Ладно, це вже не гриб, вибачає. Добре, дивимося ще. Підтивали ми нема? Вроді ні, добре. Так, а тут що таке? Ага. Це вже зігнів, блін, не встигли. Не встигли ми з вами. Блін, ладно. Нічого. Пар виходив просто, хотів зняти його, файно. Чистенький, все. Так, як має бути. Все, збодрялись, йдемо далі. Нашла, ну покажу. Намас, Назар, я на це грибай, слайко і меди. А дійко, я файно знайшов, лише його маю. Це капець. Ну це такого гриба точно підписати замусити, бо це капець. Я знайшов купу грибів. Ну, а як це понюхати? То в солодвину трохи ти таке. Ну, покажи, що ти знайшов. Ага, ти в солодвину. Та це миросові, миросові дав мені. Миросові дав мені. Ага, що знайшов, все одно великий. Чекай, чекай, не рви, не рви. Так, дуже обрізаюсь багато. Тихо. Клас. Добре. Ну, блін, це вроді гриб такий, не білий, це польовий такий, якби. Клас. Погнали далі. З Марусю шукати тут гриби. От коли грибочка, ще такий трепітничок файний росте. Маруся не виділа. Не виділа, я йшла сюди в інгредиті. Йшла сюди. Клас. О, це файні грибочки. Куди? Каже, сфотографувати, не кинути. Опа, тут ще один коло нього зразу, йо-моє. Тут два, Маруся. Та реально. Блін, класні. Класні. Фоточку зробили. Все, гребемо. Там ще трохи, може, його багато лишилося, але. Класно. Ладно, вже то байк. То нічого страшного. Отут ще. А ще нам гірше. Красавчик. Цей трошки підгнівший, підуставший чоловік. Ладно. Сіпочку візьму. Все, кидаємо Марусі, погнали. Дивіться, як тут козулі, скорше всього, гризли кору з дерева. Так сліди від зубочки так полишались. Кусали. Козуля теж є в Карпатах. Ой, як їли. Прикольно. Так це дерево майже. Що? Ми йдемо далі. Які є схожі гадяки, подібні до грибів, двійники.
Так само, як президента нашого, так у всіх є двійники. В природі теж є. Похожі. Але їх можна відлічити. Грибів поки що щось не видно. Видно тільки смерть. Блін, як то ж класно в лісі так собі самий. Нікого нема, собі ходиш, гриби шукаєш. Кращого відчуття нема просто. Пташки співають. Ні, здігання ці машини. Просто супер. Мирось! А? Що, знайшли гриби? Тут. Я? Там не. Бо нічого там немає сіра. А ну? А ну? Що я там знайшли? Та ні, файн. Пару грибочків тих, 12, 10, 12, а ще Маруся дав з 10 там. Та є ще генде, той сховав ще генде. Що? Та там глибінок набрав. У салату на той мішок там сіля. А ні, що? Підрізаєте гриби? Так. А що, вони підрізані там? Та я так замучився вже підрізати їх, ти вже вирішив так. А ти з гори відійшов, там говорив, так? Угу. А, ти йшов. Ти був там наверху десь, а? Я. Угу. Ладно, коротше, йду вже додому. Ще тут пару голубіночок знайшли. Не голубіночок, а лисичок. Перші лисички. Взагалі нема що лисичок чогось, не знаю чого. Файні великі. Так, ми з грибочками. Більше половини знайшли. Кайф! Все, йдемо додому. Дома покажемо, що знайшли. Ага. О, прийшли ми додому. Дивіться, скільки грибочків знайшли. Без пірата взагалі ніяк. О, тут трепетники, гриби. Зараз порахуємо грибів, скільки. Може, я вставлю, скільки було.
Отака красота. Ну що? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. За такі гриби не лиш підписатися, ще й комент можна написати. Пишіть комент. І всім пока. До нових зустрічей.